Крінжова реклама. Закреп, біль в животі, спазми. Герпес, ячмінь під оком. Страждаєш на закреп? Закреп, не можу сходити до туалету. Спробуй піколакс. Спробуй пилосос. Вставляєш в отвір, висмоктуєш все необхідне і відчуваєш себе здоровою людиною. Ось одна таблетка піколакс з вечора і результат чекаєш зранку. Ну, слава Богу, він покакав. Yes! Hell yeah! До речі, цю рекламу показували по телевізору. Просто уявіть, ви з сім'єю сидите за столом, відмічаєте Новий рік, на фоні грає телевізор, по якому транслюють мужика, який какає. Хоча це куди краще, ніж реклама сосисок Нямські з обличчям Потапа. Привіт, Клюся, я твій особливий ням-нямський. Піду за тебе і вогонь, і воду. Весь світ триматиму на спині. Цю сосиску я би собі в рот не сував. Ну ти прям як моя дружина. К слову, Потап взагалі був неперебірливий на рекламу і знімався абсолютно де завгодно. І тут відео «Крінжова реклама» перетворюється на «Крінжова реклама з Потапом». Шляпа Потапа, шляпа Потапа, шляпа Потапа. Давайте згадаємо три корочки. Ми, українці, любимо сало. Також був фаворит спорт. Фаворит спорт. Запали гру. Блок Юлії Тимошенко. 7 лютого ми голосуємо за Юлію Тимошенко. А скільки образів цей бідолаха приміряв на себе, коли знімався в рекламах, він був і студентом в образі панди. На OLX роботи повної для студента і для панди. І співробітником Макдоналдсу. Заїжджайтеся. І дитиною з велетенською головою. Здається, мама, я підріс. Вчителькою молодших класів. Лімо-лімо-їмо, лімо-лімо. І навіть багатодітною мамою. Я мама чотирьох дітей. Дітько! Прикол, що сказав Потап на кордоні України, щоб його випустили? Я мама чотирьох дітей. Відшукали ухилянта. 32-річний житель Запорізької області намагався незаконно перетнути кордон. Ну а в цьому відео ми з вами згадаємо крінжову українську рекламу, яку колись показували по телебаченню. А якщо це відео набере 10 тисяч лайків, то ми розглянемо крінжову рекламу від відеоблогерів. Да, така теж буває. Ви це пропустити не можете, залишилося 3 дні. Також, якщо у вас є бажання мене підтримати, ви можете оформити спонсорську підписку. А поки що сідайте зручніше, беріть смаколики та приємного перегляду. Квас Тарас. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Нормально. Живеш собі 30 років, нікого не чіпаєш, і тут раптом дізнаєшся, що все твоє життя повна брехня, і насправді тебе звуть Тарас. Навіть якщо до цього ти була Катя. Як вас зовут? Катя. Ви же мужчина. Я Катя. Навіть якщо він Джек. О! Це я, Джек Білозеров. Навіть якщо він пилосос? Нормально, пилосос Тарас. Ти ж не будеш йому казати, пилосос, їдь сюди. Ти скажеш йому, Тарас, іди до мене. І є відчуття, неначе ти в житті не така і ж самотня людина, і живеш з якимось Тарасом. Далі на черзі реклама піцерії Ель Пасо. Якщо заблюрити і залишити лише звук, то реклама виглядає якось так. Чи можна з чорним тістом? Ого, який великий. Це був тест на вульгарність, а тепер сама реклама. Не знаю, я такого ще ніколи не робила, тому трохи хвилююсь. Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати. Обрати. Не знаю, що обрати. Єдине, що Женя зміг прокоментувати, це її українську мову. Типу, все, що відбувається в кадрі, це нормально, а ось те, що вона неправильно сказала слово, це погано, це не треба так. Та це нормально, я теж інколи кажу слова невірно, тому що ми всі українізуємось, і на це потрібен час певний, тому все нормально в цьому плані. З прошуто, закрою чи на чорному тісті? Особисто я люблю, щоб побільше м'яса було. А ви свої вподобання щодо піци напишіть в коментарях. Щодо реклами, хто досі не зрозумів, то це була пародія на відомий мем. Який спочатку був далеко не мемом, а теж відосом, але це вже інша історія, поїхали далі. Я
Хрещатик, Хрещатик люблю. А як роблять морозиво Хрещатик? А давай я тобі покажу. Давайте забудемо на хвилинку, що це дідьо. Що ми маємо? Якийсь бородатий мужик каже маленькому хлопчику, який просто хотів морозива, що той покаже йому свій рогалик. Булшіт! Цікаво, як бренд взагалі пропустив такий креатив. Далі мужик викрадає юного хлопчика, приводячи в максимально неординарне царство, та танцює для нього. Запахло розвратом. О, я так Хрещатик люблю. Ото чи назис. Варто відмітити, що в якийсь момент бренд зрозумів, що зробив херню та замінив відос і хлопчика. Замість дитини в рекламі танцювали корови, а замість чарівного царства – красоти Хрещатика. І тут для ідеальної картини не вистачає лише пісні Павла Зіброва. Хто хрещений, батько мій, хто Хрещатик, хто Хрещатик. О! Ось так краще. Крутий лимон від Космолот. Якщо ти Дімон, він би лимон. Якщо ти Альона, діставай лимона. Мені здається, що це ще одна пародія, але тепер на заставку у телекомпанії ВІД. Пам'ятаєте цю херню, коли ти вмикаєш телевізор, а там ця велетенська голова дивиться на тебе з дуже такою потужною, неприємною музикою. Як же вона мене в дитинстві харила. Коли бачив, я просто хотів телевізор взяти і викинути з балкону. До речі, поки я готував це відео, я побачив, що ця телекомпанія переробила цю заставку і тепер вона виглядає ось так. Не знаю, як ви, але я все ж я думав, що отой бугорок на голові – це не лягушка, а велетенський прищ, який треба було видавити ще в дитинстві. А ще дизайнерам, можливо, сказали, типу, наша заставка дуже відлякує людей, зробіть цим щось. І тепер воно не тільки лякає, а й насміхається з нас. Боже, яке ж воно кончене! А якщо я Юра? А Юра для Сюра? А Юра для Сюра? А Юра для Сюра? Стоп, що? Юра для Сюра? Господи, як добре, що я не Юра. Я Тарас. Штани, собака, дірка. Друг, весілля, гірко. Пташка наклала на комір. Туфлі, о боже, мій розмір. Одразу скажу, що я обожнюю рекламу, коли не зрозуміло, що взагалі рекламується. Собака, може штани, може дірка. Дядя Жора зберігає інтригу до останнього. Давай, пілюля, салфетки, кросівки. Що далі? Поїхати хочеш відпустку? Не вистачає капустки. Заповни форму віртуально. Мабосики тримай реальні. А потім виплачу 100 раз більше. Якщо що, це текст другого куплету, який все одно ніхто не читає. Люди в нас показилися. Беруть швидкі гроші в кредит, а потім мучаються. До речі, на відміну від дяді Жори, дівчата манали показувати своє обличчя в цьому зашкварі. Чому це огидний зашквар, думаю, пояснювати не треба. Рухаємось далі. Готово! А паркетник, то все працює. Ех, ці працівники. Так залишати не можна, що клієнти скажуть. Є година, з водою не впоратися, може? Чого бажаєте? Відмити, швидко. Відмийте, швидко! І містер Пропер почав мити мужика. А що, той же ж не сказав, що саме треба помити. Бажання здійснено, містер Пропер універсал. І навіть для паркету? Ним можна ще й підлогу помити? Ніхіра собі! Яка краса! Ви просто майстер. Ми обидва майстри. Нормально. А те, що там на початку ще двоє працювало, ти про них вже забув? Ну повісили вони ту полицю, ну зробили шухляду, а натяжну стелю взагалі кожен третій першокласник може натягнути. Подумаєш, велике діло. Ось помити підлогу, ото воно, ото майстер. Далі в нас реклама, яку любили та обожнювали всі, хто не знає англійської мови. Яка прекрасна пісня. Романтика, ніжність, любов, шоколадка. Ця реклама – прекрасний показник того, як фігово не знати англійську мову. Адже переклад цієї пісні не такий вже і радужний, як здається на перший погляд. Я маю дівчину, таку чудову. Любить мене увесь час. Ця
тягаю її за волосся, даю ляпасів, але це нормально. Вона лиш хоче бути приниженою. Справжній молочний шоколад. Ви все правильно зрозуміли. Реклама з піснею про домашнє насильство під соусом молочного шоколаду транслювали на телебаченні. Дядя Жора зараз би позаздрив. І тут ідеально би вписалася якась інтеграція англійської школи, але їх так багато, що ви можете просто обрати будь-яку, яка вам більш до душі. Адже знати англійську мову – це прям база, яку прям необхідно знати кожному. Елементарно вона зможе вам допомогти для вивчення нейронних мереж. До речі, зараз я активно вивчаю якісь прикольні нейронки і час від часу показую їх у себе в TikTok. Хейге – найякісніша на сьогоднішній день нейромережа, яка перекладає ваше відео на будь-яку мову світу. Його головна фішка, що він зберігає ваш голос та робить відео таким чином, щоб звук попадав під ліпсинг ваших губ. Наприклад, я дуже обожнюю їсти бургери. I absolutely love eating burgers. Але якщо вам би було цікаво, то я би міг зробити повноцінне відео про нейронки, якими користуюся сам. Орбіт. Ще одна історія кохання. Давайте так, ідея прикольна. Але якщо копати глибше, то що трясся з вашими ногами? Це як їх треба було скрутити, щоб тапці дивилися один на одного? Про те, що тут кохання різновидних тварин, я взагалі мовчу. Він собака, вона крольчиха. Хто придумав цей креатив? Якийсь збочинець, який любить викручувати людям ноги. Так багато запитань. І так мало відповідей. А тепер увімкніть це відео спочатку та порахуйте, скільки рекламних роликів було в цьому відео. Обов'язково в коментарях напишіть, скільки нарахували, щоб дізнатися, хто з вас найуважніший. А з вами був Жені Білозеров. Знюхаємось. Жіть, але пам'ятай, машина не чекатиме. Твоє плаття носитиме мороз'я, а мобільник відключиться, якщо ти не вернеться до 12. Ти на годинник дивилася, час вийшов, доця. Пішла нахуй, мамо! Супер джинс. Термін дії більше не діє.